вирівнялися всі. Вирівняли. На правого. Там до 12-ї години буде прощання з тілом Олександра Музичка. Значить, зараз нас 10:38. Заходимо, підходимо в три лаві до входу, потім переходимо в одну лаву. В одного заходимо, прощаємося, не затримуємось. І виходимо потім на вулицю і стаємо. Так само шкуємося, чекаємо завершення процедури прощання. Розуміло? Мобільні групи наперед туди. Давайте вже. Ви командири. Здорово! Смерть ворогам!